Які є, ви гарненькі є. У-у-у. Кошмар. Попредлагав би відкрити клітку. У-у-у. Який же мішка жовтий. А Маша, ну як сказати, так собі. Виглядать непогано. Та що надо? Да, бабушки? Пригодитесь ви мені такі. От би... О, Господи. Так. Вони так странно дивляться. Ужас якийсь. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Всім привіт, з вами Міша. Сьогодні ми будемо дивитися на попугайчиків, які у мене вже давно куплені є. Давайте на них подивимося вже. Бачу догтів їх різні кольору. Вони всі різні. Оцей жовтий хлопчик Міша, він хорошенький, дуже спокійненький. А оця Маша, ужас, любить їсти обої. І пластмасову кукурудзу. Представляєте собі чи ні? Ех, це перша серія. Далі я вам розкажу. Це буде все. Всем спасибо за просмотр. С вами я, Миша. Не забудьте поставить лайк. Если вдруг еще не подписаны, подписывайтесь на мой канал. С вами я, Миша. И всем удачи на следующем. Пока. В следующем видео будет интереснее.